Шахтир попрацювали подвоюванням проти свого візаві і домолися того, що той м'яч віддає в наше володіння. Джеттер скидає на Гладиря і це андван! Два з фолом від Сергія Гладиря. Два рахується, звісно, і оскільки було порушене правило під час виконання цього результативного підсумку проходу від гравця Монако, ще буде ж те, що у підсумку м'яч за нами. 7-0, міні-ривок так чи інакше є за збірною України. Треба закладати зараз згори, це робить Володимир Конєв. І причинений таким чином тайм-аут Арніса Вецвагарса, тому що Вецвагарс зобов'язаний поспілкуватися зі своїми підопічними. Хороша гра від збірної України. Джельсона, який є асистентом, одним із асистентів Івана Мурзіна в цій збірні, має три місця у нинішньому виклику на ці матчі проти латвійців та шведів. Крім Володимира Конєва та Олександра, Сергій Гладир. Безальтернативний м'яч на відскосі біля нашого щита за Сергієм залишається, оскільки ніхто не нав'язував боротьби. Ось Ігор Зайцев якраз нагадує про свої міни. І це В'ячеслав Кравцов. Браво! Дуже хороша емоція збірної України наприкінці цього матчу. Зарядженість, зосередженість і красивий ось такий елегантний вишуканий алеюп як наслідок. Або ж як підтвердження. Хороше. Джеттер залишає м'яч у володінні збірної України. 15 секунд ще на нього є, тому часу вдосталь. На жаль, без алеюпу, хоча пам'ятаємо якраз. З'їдати час, вибачте за своє нове слово, для опонента, але ж треба ще й закінчити нашу атаку кутком, та ще й бачене точним, що і стається за кілька секунд. Чергова мікродуель між плеймейкерами. У нас п'ятірка на старті. 10 хвилинка номер 3. Ну і ще слем. Те, що треба, аби підбадьорити, додати натхнення. Цьому тут створити певні проблеми Лінстрем, якому вже дає час головний тренер. Він єдиний швед, який ще задню лінію має на увазі представник, який ще не виходив. Сьогодні данк В'ячеслава Кравцова однією правою рукою від нашого капітана. З хорошим пасом, звісно, все тут пов'язано.